Мене звати Валерій Терещенко, я працюю в нашій Big Data групі. Працюю в компанії на позиції Technical Leader. От, зазвичай працюю, ну принаймні зараз, я працюю з системами, які опосередковано пов'язані з Big Data, тобто це більш класичні системи, класичні warehouse, класичні бази, але завжди цікавлюсь тому, що є у нас в Big Data, тому сьогодні хочу розповісти вам про Data Lake. Тобто про що проговорити сьогодні хочу з вами, це по-перше про Data Mesh Distributed Data Platform, про сучасну архітектуру для Data Warehouse і відповідно про Delta Lake, який і є тим another Data Lake. З чого взагалі почалося? Почалося з того, що ще восени мене дівчата попросили зробити якусь презентацію на нашій ком'юніті, і на той час мені трапилось досить цікавий виступ. Зараз я підгляну її прізвище. Жамак Денгані. Вона працює також з Big Data в одній з американських компаній. От, і вона на своєму виступі досить цікаво розповідала про дані, про реалізацію, про те, як вони з ними працюють, про те, що треба подумати над зміною парадігми, над зміною над тим, як ми взагалі думаємо над даними і що нас очікує. От, тоді я почав готувати презентацію, щоб про це розповісти, але я не встиг про це розповісти. Потім в нас трапилася ще одна презентація, і ми до того дійдемо, я покажу вам. Тому трохи про те, до чого надихнула її презентація. Про що вона намагалася розповісти? Вона намагалася розказати про те, що зараз, коли ми працюємо з даними, ми зазвичай, особливо в Big Data, особливо коли ми працюємо з даталейками, ми намагаємося ці дані централізувати, тобто приходить клієнт, каже, у мене дуже багато даних, у мене дуже багато різних сорсів, у мене є там і дані з IoT, стріми, і бач дані, дані з інших баз даних і так далі, і так далі. Я хочу все це аналізувати, я хочу мати machine learning і так далі. Мені треба з цим працювати. Тому пропонується рішення у вигляді, наприклад, того самого Data Lake, коли кажуть, окей, в тебе є багато даних, ми тобі всі ці дані допоможемо зберегти в одне місце, якось упорядкувати і допомогти з ними працювати. Тобто ти завжди будеш мати всі дані, нічого не загубиш. І ми починаємо далі говорити про технології, ми починаємо говорити про те, як ми це реалізуємо, які ми застосуємо там або клаудні рішення, або on-prime і так далі, і так далі. Ми починаємо говорити про технології, ми починаємо зазвичай відходити від природи самих даних. Ми починаємо зазвичай реалізувати стандартні процеси. Тобто, якщо це в нас був класичний Data Warehouse, то відповідно ми будуємо ETL рішення для Extract Transformation Load цих даних в Data Warehouse, коли ми їх опрацьовуємо і складаємо вже в структурованому вигляді. Якщо ми, наприклад, реалізуємо Data Lake або Data Lake Hub, ми маємо декілька вже Extract Load Transformation рішень, але знову ж таки ми починаємо їх опрацьовувати, складати. І фактично, якщо так узагальнити цю архітектуру, все, що ми робимо, це ми беремо source дані, raw дані, ми їх інжестуємо, процесимо і, відповідно, передаємо тим юзерам, тим консюмерам, які з цими даними будуть працювати далі. Тобто, нічого нового, працюють ці підходи вже досить давно, працюють вони успішно, і ми над цим також працюємо. Але є одне але. Коли ми будуємо такі та подібні рішення, ми зазвичай втрачаємо саму природу даних. Тобто ми перестаємо думати про дані. Тобто коли дані у нас є на сорсі, є люди або системи, які за них відповідають, вони розуміють ці дані дуже добре. Вони розуміють природу цих даних, вони розуміють, для чого вони треба і так далі. Коли опрацьовані дані потрапляють для юзерів, які їх очікували для консюмерів, вони також розуміють, для чого їм треба ці дані. Вони розуміють їх природу, вони розуміють домен цих даних. А от коли ми ці дані опрацюємо, тобто тут бачите, намальоване у нас cross-functional команда досить задоволена, яка ці дані має на source-системах, cross-functional domain-oriented команда задоволена, яка з ними працює далі.
Але ця командочка, яка їх опрацьовує, вона не дуже задоволена, тому що вона зазвичай не дуже розуміється в природі самих даних. Вона розуміється в рішеннях, які опрацьовуються дані. Вона розуміється, як зробити, як покращити перформанс, як зробити рішення, які масштабуються і так далі, і так далі, і так далі. Але зазвичай ми не думаємо про дані. Тобто ми працюємо над технологією. І наші дані в великих реалізаціях, в великих таких компаніях, вони зазвичай можуть просто втрачатися. Тобто ми починаємо, коли в нас запит, виникає новий запит на дані, ми починаємо їх знову запитувати у команди, яка ними володіє на сорсі, знову опрацьовувати одні ті самі дані, які ми вже до того опрацьовували, але може там трошки в іншому розрізі. От, і це є реально проблемою, тому що ми, як і в класичному програмуванні, коли ми працювали з монолітним рішенням, так само і при роботі з даними ми також працюємо з ними як з монолітом. Тобто, тому Жамак пропонує, а чому б нам не глянути, не змінити парадигму і підхід до цих даних і не застосувати, наприклад, ті самі рішення з мікросервісами, які досить гарно працюють в класичному програмуванні, чому такі рішення не застосувати до даних. А відповідно, вона пропонує і змінити парадигму. Тобто, замість того, щоб мислити про те, як їх опрацювати, вона пропонує мислити про самі дані, мислити про домен, з яких ці дані з'являються, відповідно до цих доменів будувати і пропонувати архітектуру. При цьому вона пропонує мати та використовувати платформу, яка ці дані може опрацьовувати, яка буде потребувати якомога менше роботи там з боку DevOps або адмін-команд і так далі, і думати про дані як про продукт. Зараз я дам вам трошки деталізації, про що це означає. Тобто, замість того, щоб свалити все в одне місце, вона пропонує на всьому шляху роботи з даними, слідкувати за ними, мати можливість комбінувати дані з різних доменів, отримуючи нові домени дані, домени даних. І в такому випадку такий підхід, він має відповідати декільком властивостям. По-перше, ці дані повинні бути discoverable, тобто ми повинні мати можливість покваряти, подивитись, глянути якісь приклади, екземпли цих даних, щоб легко їх зрозуміти навіть без допомоги тих, хто за них відповідає. Вони повинні бути адресовані, ми повинні мати можливість довіряти цим даним, вони повинні саме себе описувати, як я вже казав, і зберігатися секюрно. Як це може виглядати в реалізації? В реалізації це може виглядати як окремий сервіс всередині того ж DataLake або Cloud DataLake платформи, який надає ці дані з описом. Наприклад, це може бути реалізовано в якості API, де команда відповідальна за цей домен даних, відповідає також за те, щоб дані в рамках цього API були відповідно описані, мали відповідні структури, мали можливість отримувати їх по різних запитах. Ті, хто користуються цими даними, мали можливість знати, коли дані оновлені, а також як ці дані можна поєднати з даними інших доменів. Тобто фактично від монолітної структури, де ми їх опрацьовуємо всі дані разом, вона пропонує перейти до такої мікросервісної в лапках структури, де дані опрацьовуються як домен, як продукт, і де є інфраструктура під ними, яка дозволяє це опрацьовувати. От, тобто ідея, в принципі, вона непогана, вона має сенс. Єдине, що треба думати, як же це реалізовувати. Тому що навіть та сама інфраструктура, як платформа, да, знаючи, наскільки різняться дані, знаючи, наскільки вони можуть бути різними там в плані структур, тобто це можуть бути як JSON, там, або стріми, або CSV, або інші формати, і як під це все отримати одну уніфіковану платформу, яка б все це опрацьовувала. Тобто тут треба думати. От, тому в загальному вигляді запропоноване нею рішення виглядає ось так. Тобто
ще раз, як я кажу, є команди, які відповідають за відповідні домени даних, є структура, яка їх опрацьовує, і ми починаємо користуватися з даними як продуктами. Тобто нові команди або нові консюмери можуть вже отримати ці дані готовими в вигляді продукту. От, після того до нас прийшов на ком'юніті Євген Полоничко, ось я тут знизу його вказую, і почав розповідати про рішення від Microsoft, яке називається Modern Data Warehouse. І коли я почав слухати презентацію від Євгена, я зрозумів, що в принципі фактично це є реалізація того, про що в своїй презентації говорила Жамак. Тобто Microsoft пропонує рішення, яке якраз і дозволяє нам замість класичного, як тут показано, рішення, коли ми маємо source в вигляді різних типів даних, коли ми маємо якийсь ETL або ELT, який їх опрацьовує, складає до нас там в стейдж, в факти, в датамарти і так далі, і так далі. Пропонується нова клауд-платформа. І якраз ця клауд-платформа, вона вирішує всі ці питання, які були поставлені. Тобто тут дані вже будуть повністю мати опис, мати API, який дозволяє ці дані отримувати, BI може їх забирати, тобто, ой, я не пам'ятаю, де тут було. А, от дата-каталог, який повністю описує кожні ці дані. Тобто у нас фактично в реалізації цієї платформи ми починаємо з даними вже працювати, як з продуктом. При цьому в нас знову ж таки є реалізація, де ми отримуємо всі наші raw дані, ми їх можемо зберігати, ми їх можемо перепрацьовувати в майбутньому. У нас є Data Hub, де ці дані підготовлені, і у нас є окрема реалізація для того, щоб дані отримували вже кінцеві користувачі. І коли ми дивимося, як це реалізовано в Microsoft Azure, то ми бачимо, що під капотом використовується Azure Data Factory, використовується Azure Data Bricks. Відповідно, можна використати Azure Data Warehouse для вже вітрин або підготовлених даних. І все це загорнуто в Azure Synapse Analytics. От. Тому, коли Женя розповів цю доповідь, от, я почав думати про це. Ну, тут, в принципі, все класно. Тобто, ми можемо вже це реалізовувати і пропонувати клієнтам, які мають багато даних, які потребують таких рішень. І тут, в принципі, ну, все зрозуміло і все побудовано якісно, тому що все ж таки це Microsoft, це Azure, і це вже і використовуються ті рішення, які вже себе запропонували досить добре. От, єдине але, яке в нас залишається, і до речі, що ще тут? Тут окрім стандартних рішень, які є в Microsoft, я маю на увазі там Data Warehouse, Azure Data Factory, Azure Data Lake Storage, там Azure Blob і так далі, тут ще використання Azure Data Bricks, на що я звернув увагу, коли Женя робив свою презентацію. От, тобто, як ми бачимо, опис бенефітів, які дає ця модернова Data Warehouse платформа від Microsoft, вона якраз відповідає реалізації того, що пропонувала, про що пропонувала подумати Джамак. Але є одне але, не одне вже, це вартість. Такий Azure Synapse Analytic рішення, воно виходить досить вартісне. Воно комплексне і вартує досить багато. Багато хто з клієнтів і не потребує всього того функціоналу, який в собі має Azure Synapse Analytic. І тому не кожен захоче витрачати стільки грошей на систему, яка фактично там 15% цієї системи потрібні клієнту для реалізації його потреб, а платити треба за всі 100%, тому що Data Storage тут буде вартувати терабайт за кожен місяць і комп'ютер-ресурси, вони також рахуються погодинно. Тому фактично, якщо от я тут робив калькуляцію для системи, яка опрацьовує 500 терабайт даних і використовує, наприклад, там середній Data Warehouse під капотом, виходить це фактично $78,000 на місяць, якщо ми працюємо з 500 терабайтами, 54 тисячі, якщо ми працюємо 300 терабайт, 23 тисячі. Тобто це досить великі
суми грошей, це майже мільйон доларів на рік за таку класну систему. От, тому, повертаючись до реалізації, я вирішив глянути, а що ж таке Azure Databricks і чим воно тут допомагає Microsoft, чому вони його вирішили використовувати і загорнути всередину Synapse Analytics. От, і я натрапив на таку штуку, як Delta Lake. І саме от про Delta Lake я і хотів розповісти в цій презентації. Що таке Delta Lake? Delta Lake фактично є додатковим леєром між файловою системою, якою зазвичай є або там HDFS, або Storage S3, або Azure Blob чи Data Lake Storage, і комп'ютер-ресурсами, в цьому випадку Spark. Що тут є? Ага, да, по-перше, Delta Lake – це open source storage layer, відповідно, він не буде вартувати так дорого. От, фактично, це є додаток над Apache Spark, який також є open source рішенням. Delta Lake дозволяє опрацьовувати метадані, дозволяє отримати нарешті ACID compliant при роботі з даними, дозволяє робити time travel, тобто ми можемо повертатися на попередні версії даних. Наприклад, це досить зручно, коли ми працюємо за мелі, нам треба переранити якісь алгоритми на вже існуючих попередніх набірах даних і так далі. І фактично, якщо ми викинемо Delta Lake і будемо працювати просто з сорсом і спарком, реалізуючи Data Lake, то в нас виникають проблеми, які ми не можемо просто так вирішити. Це ACID compliant, це schema enforcement, це робота з тими самими партиціонуваннями, з великою кількістю маленьких файлів і так далі, і так далі. Так само, наприклад, версіонування, повернутися в часі і глянути, що у нас з даними сталося, також реалізувати досить непросто. За рахунок чого все це починає працювати на Delta Lake? Delta Lake бере, як то можна сказати, найкраще з того, що є зараз в open source, це Spark в якості engine, і це паркет як формат даних, з якими ми працюємо на рівні сорса. Додаючи сюди можливість версіонування, тобто якщо, наприклад, класично користуючись Spark, ми робимо write там операцію, ми зазвичай Spark видаляє і створює нову версію, то Delta Lake дозволяє стару версію файлу не видаляти, створювати нову, тим самим зберігаючи можливість повернутися до неї і тим самим реалізуючи одну з 4 літер ACID. За рахунок чого це робиться, я трошки далі вам покажу. Про паркет, я думаю, також чули, хто працював, хто не працював з цим форматом даних. Це також само open source проект. Реалізація цього формату, вона тут так само у нас column store рішення, тобто дані зберігаються не row by row, а column store. Плюс додатково ці дані мають компресію. Також тут поруч з даними в нас зберігаються метадані, які зазвичай записуються в кінці паркет файлів. Spark з цим типом файлів працює досить добре, досить швидко. Створення Delta Lake таблиць, воно нічим не відрізняється від створення інших типів таблиць Spark, просто що в якості формату вказується Delta. Так само підтримується і партиціонування, все інше. Також додатково Delta таблиці підтримують читання запис батчів, працюють зі стрімінгом, при цьому, якщо ми працюємо зі батчем, то йде підтримка за рахунок Apache Spark Data Frame. А також своєю особливістю роботи з Spark Data Frame, коли ми працюємо з Delta Lake, це те, що дані в Data Frame у нас автоматично рефрешаться. Це з одного боку корисно, з іншого боку можуть когось конф'юзити, але це так.
Також в дельта таблиці можуть бути в якості сорсу для наших стрімів, можуть бути в якості destination. Конфігурація на рівні сториджу. Зараз я гляну, да, там трохи далі буде. Як я вже казав раніше, в якості сторіджу для Data Lake ми можемо використовувати HDFS, що в принципі дає нам можливість робити дев-тестування навіть локально, підіймаючи Data Lake і працюючи якісь моменти. Ми можемо використовувати Amazon S3, ми можемо використовувати Microsoft Azure Storage. Як реалізується Atomic Visibility? Реалізується за рахунок того, що файл або, якщо файл опрацьований, ми його можемо бачити або не бачити зовсім. От. Так само стосується і Mutual Exclusion, і Consistent Listing, і все це реалізовується за рахунок transaction логу, за рахунок ведення логу комітів, змін з даними, які ми опрацьовуємо. Я зараз там покажу вам, як це виглядає. От, є деякі особливості, тобто, наприклад, конкуренції у нас реалізується на рівні однієї таблички. Ми не можемо, поки що, принаймні, Delta Lake не може гарантувати конкуренції, коли ми працюємо одночасно дані декількох таблиць, але на рівні однієї таблички гарантується. Тобто гарантується те, що ті, хто читає дані, вони отримують доступні останні версії файлу для читання. Ті, хто записує дані, відповідно, можуть створювати нові дані, які будуть доступні для читання одразу після того, як ці файли повністю записані. Так само коміт створюється також після того, як, якщо нема конфліктів і запис зроблено успішно, відповідно, після того створюється файл коміту і дані стають інші процеси можуть бачити ці дані. Якщо ж стається якийсь конфлікт, то відповідно буде про цей конфлікт буде повідомлення, і тоді треба з ними розбиратися. Як рішення конкуренції проблеми дуже часто використовують партиціонування, і воно, в принципі, працює. Воно працює досить добре для, особливо для даних, які ми працюємо в хронологічному порядку, коли ми робимо партиції відповідної гранулярності до дати, або якщо ми партиціонуємо дані з невеликої кардиналіті, тоді також працює добре. Реалізація transaction логу в Delta Lake. Transaction log реалізовано у вигляді JSON-файлів. Ці JSON-файли вони досить прості, вони в собі містять опис того, що змінилося з даними, з файлами даних, тобто фактично з табличкою Delta Lake. От, відповідно, ці після кожної зміни, після кожного коміту створюється JSON-файл, який в собі містить ці зміни. Якщо Spark приходить читати файл, він починає роботу читати файл Delta Lake, з Delta таблиці він починає роботу з коміт-файлів. Відповідно, опрацьовуючи коміт-файл, Spark розуміє, які наразі дані в нас актуальні. Тому що, як я казав попередньо, в нас не видаляються попередні версії файлів даних. Також реалізована робота з чекпоінтами. Оскільки комітів може бути багато, то кожні 10 комітів загортаються в чекпоінт, і чекпоінт вже у вигляді, знову ж таки, паркет-файлу, для того, щоб Spark було простіше опрацьовувати ці дані. Так, що далі у нас? І найголовніше, що я побачив в Delta Lake, це та архітектура, точніше паттерн архітектурний, який вони пропонують застосовувати для роботи з даними. От він якраз і нагадує все те, що я розповідав попередньо про Data Mesh, про те, нову парадігму, з якою ми працюємо даних, про реалізацію, яка є в Microsoft. Тобто, фактично, що пропонується в цій архітектурі? Пропонується мати 3 рівня даних. Тобто, це ми знову ж таки повертаємося до класичних рішень з Data Warehouse, да? Коли в нас є стейдж, коли в нас є факти, коли в нас є датамарти. Тут так само пропонується мати ці 3 рівня даних, і в цьому дизайн-паттерні архітектурному вони називаються відповідно
бронзовий, срібний і золотий рівень. На бронзовому рівні це всі наші RAW-дати, єдине, що вони в нас вже тут складені в вигляді паркет-файлів. На Silver рівні це наші дані, які ми вже підготували. Вони можуть бути там, я не знаю, якісь агрегації вже можуть з'явитися, але це частіше на золотому рівні. Тут ми можемо їх поєднати, ми можемо зробити клінінг даних і так далі, і так далі, і так далі. От, відповідно, Gold дані – це вже дані, які готові до опрацювання. Там вже є агрегації. І при цьому цей паттерн, він нам говорить про те, що на Gold рівні нам не обов'язково залишатися всередині Delta Lake. В принципі, на Gold рівні ми можемо мати так само Data Warehouse, який буде буде дані складатися з тим самим Spark, з Silver рівню і опрацьовуватися. Тобто замість того, щоб мати здоровезну систему, яка в собі має всередині Data Warehouse завжди, тут ми можемо мати його тільки тоді, коли він нам потрібен. Причому тільки той Data Warehouse, який нам потрібен. От. Ну, а також мати, знову ж таки, дані вигляді в форматі в паркет, які можна опрацьовувати. Тому, які основні переваги можна сказати про Delta Lake? Це, ну, по-перше, це separation, як це українською буде. Коли ми розділяємо зберігання файлів і розділяємо ресурси, які ці файли опрацьовують. Це досить корисно, особливо, коли ми говоримо про вартість. Тому що використання таких ресурсів, як S3 або Azure Data Storage, це, ну, найдешевший ресурс, який є для зберігання даних. А опрацьовуємо ми дані не завжди і не всі. Тому мати можливість розділити опрацювання зі зберіганням – це важливо, тому що ми можемо тоді економити кошти на опрацювання. Тобто платити тільки тоді, коли ми в дані фактично опрацьовуємо. Це додавання нарешті ACID до наших даних на рівні Data Lake. Це те, чого не вистачало, в принципі, і не вистачає, коли ми працюємо просто зі Spark. Так, ми можемо мати коміт на рівні там Spark Job, да, ми можемо мати там Task Level коміт і так далі, але все одно у нас нема повноцінного версіонування, ми не можемо повноцінно реалізувати ці принципи, просто працюючи зі Spark. Підтримка структурованих стрімів. Також, як я казав раніше, це підтримка Schema Enforcement, тобто Delta Lake автоматично реалізує зміни в схемі. Наприклад, там завантажувала даних, в яких там якісь дані були інтом, після якихось там маніпуляцій вони стали децималом, Data Lake це автоматично хендлить. Тобто структура буде змінена і в нас не буде ні ексепшн, нічого, все буде відпрацьовувати, як є. І запропонована архітектура, а саме, наприклад, той самий Silver рівень, він дозволяє нам отримати так званий Single Source of Truth. Тобто, коли всі наші дані є в одному місці, всі вони зібрані, вони можуть бути поділені у відповідності там до домену, з якого ці дані в нас виходять. Тобто, мати відповідні метадані, описи і так далі, але це буде єдина точка правди, і всі наступні консюмери використовують одні ті самі дані. Це досить зручно. Якщо повертаючись знову ж таки до класичних реалізацій, до того ж самого Біла Інмана, який нам в теоретичній архітектурі говорить про те, як повинна реалізовуватись Enterprise Decision Support система, то він якраз нам і говорить всі ті самі речі. Тобто ми їх реалізовували раніше в Data Warehouse. Це те, що операційні дані у нас опрацьовуються в Atomic дані опрацьовуються в дані вже, які можуть бути використані для аналізу, і ці дані можуть бути вже модифіковані в так звані індивідуальні дані, тобто це вже коли, наприклад, якась BI-система або ML, або інший якийсь консюмер отримує наші дані. От, тому якщо говорити про реалізацію цієї Enterprise Decision Support системи в якості Data Warehouse On-Premise, ми можемо, маючи досвід, сказати, які ми отримуємо бенефіти, які в нас є челенджі. Зазвичай on-prem data warehouse – це реально highly optimized системи. Вони працюють досить класно, вони мають
досить багато інструментів і можливостей для того, щоб працювати над перформансом, над оптимізацією і так далі, і так далі. Сучасні Data Warehouse on-premise мають можливість роботи з MPP-системами, Massive Parallel Processing. От, і це досить, знову ж таки, досить такі сталі технології, які, окрім навколо себе мають безліч додаткових інструментарів, які допомагають нам працювати з даними ефективно. Але ж, як звичайно, є негативні речі. Це, по-перше, це не cloud-native система, і коли ми починаємо on-premise Data Warehouse переносити в cloud, то це не, зазвичай не так просто, і треба додаткових зусиль для того. Тут досить висока data gravity, тобто ці дані, вони досить чітко типізовані, вони досить чітко структуровані. І мувати такі дані десь поза такий Data Warehouse досить складно. Ну, ж таки, як я сказав, це структуровані дані. Ну і вартість. Такі системи зазвичай вартують досить дорого. Якщо ж говорити про Data Warehouse, які у нас cloud-based, то тут також це вже системи, це вже Data Warehouse, які з'явились після того, як у нас з'явились рішення клаудні, такі як Amazon, GCP, Azure та інші. От, вони також мають багато переваг, у них вже є відокремлення комп'ют ресурсів від сториджа, вони також оптимізовані під пропускну спроможність, у них є cloud-based backup і можливість створювати історичні дані, вони майже не потребують DBA для опрацювання, тому що зазвичай використовують інфраструктуру клауду. Але знову ж таки є і негативні моменти. Тут також Data Gravity у нас вже на середньому рівні. Ми вже можемо частину даних досить легко пересувати, але не всі. Дані залишаються структурованими і, наприклад, ті самі дата-лейки досить важко аналізувати, досить важко розуміти, якщо там повільно щось працює, то чому саме і так далі. Ну і знову ж таки вартість залишається під питанням. Якщо ж говорити про клауд-платформу, яка реалізує нам Enterprise Decision Support систему, або, наприклад, Delta Lake клауд-платформу, то також у нас є переваги. Вони перелічені, тут я не буду їх знову проговорювати. Тут вже в переваги в нас потрапляє те, що в нас low data gravity. І це зрозуміло, тому що оскільки в нас на всіх рівнях дані зберігаються в вигляді паркет-файлів, нам ніхто не заважає з цими даними взагалі працювати в зовнішніх системах, навіть не питаючи дозволу. Робота зі стрімами, як я вже говорив, немає якогось обмеження там на структуру даних і так далі. Але є і негативи. Знову ж таки, оскільки ці системи вже реалізують конкуренційні підходи, але вони ще поки що недоопрацьовані, тому для high concurrency все ж таки вони працюють не досить добре. Знову ж таки, в цих системах досить важко працювати з запитами, досить важко робити оптимізацію, аналізувати і так далі. І треба мати знання зі Spark, Spark Environment. Вони тут обов'язкові, інакше ніяк, тому що у нас тут Spark – це є серцем реалізації таких клауд-платформ, це основний engine, який навколо якого тут все крутиться, все опрацьовується через нього. От, тому, якщо, от, дивлячись трохи назад, да, повертаючись до того, що ми маємо вже з Delta Lake, то можна сказати, що фактично, використовуючи Spark, і все найкраще, що нам може давати Spark, використовуючи найдешевші дата сториджі, які є, додатково паркет, паркет-формат файл, який дозволяє досить класно працювати з даними, вони колам-сторед, вони партиціоновані і так далі. Використовуючи саму дельту, яка дозволяє нам отримати той самий ACID, той самий можливості до time travel, там, scheme enforce і так далі, ми можемо почати будувати системи, які мають досить уніфіковану інфраструктуру під капотом, які дозволяють почати працювати з даними як з продуктами і працювати в рамках домену даних, і при цьому залишатися ефективними, опрацьовувати досить великий об'єм даних,
і опрацьовувати його ефективно. Єдине, а ні, то я трошки забіг наперед. Також, що в нас, які в нас ще бенефіти тут з'являються, це те, що наші дані можуть бути одразу інтегровані з іншими системами. Наприклад, той самий Presto або Athena, а вони легко інтегруються за рахунок того, що вони працюють так само з такими форматами даних, як і Delta Lake, а саме паркет. Те саме стосується речей в Spectrum. Використовуючи маніфест файл, може спокійно добиратися до даних і працювати з ним. Те саме скористовується Snowflake, те саме стосується Apache Hive. Зараз Delta Lake, наскільки я пам'ятаю, в версії 0.5 або 0.6. Тобто можна уявити, що з розвитком системи вона буде мати ще більше можливість інтеграції, ще більше можливість реалізації транзакційного підходу до роботи з даними, тому на майбутнє, я думаю, що це досить гарна система. Ну і найголовніше, вона open source, тобто ми зберігаємо наші гроші. Я от, наприклад, прораховував на базі Azure калькулятору, скільки буде коштувати система, яка, наприклад, має в собі всі ті самі ж 500, 300 та 50 терабайт даних, і при цьому використовувати в якості ресурсів HD Insight або конкретно Databricks, той самий Azure Databricks, який в собі має і Spark, і Delta Lake під капотом. І, як ви бачите, вартості тут набагато менше, а найголовніше, що за комп'ютер-ресурси, тобто тут вони пораховані з урахуванням того, що всі наші комп'ютер-ресурси працюють 24/7, але фактично при такій реалізації ми за них будемо платити тільки тоді, коли ми з ними працюємо, тоді, тому ці суми будуть ще менше. От, я намагався, да, швидко так розповісти. Наступного разу я планую зробити практичну версію цього самого докладу, тобто я проговорю про Delta Lake, але вже покажу на практичних прикладах, як опрацьовується конкуренція робота, як опрацьовується зміна даних, як виглядають файли комітів, як виглядають файли чекпоінтів, як можна дивитись метадані, структури, аналізувати. І всі штуки я на наступний раз покажу вже на практичній сесії. Тому, якщо є питання, кажіть. Доброго дня. Дякую за доповідь. І одне питання, не дуже зрозуміло, як можна зробити security в такому випадку. Можеш Ну, по-перше, частина security в нас буде реалізована за рахунок клауду, якщо ми працюємо з S3 та або Azure Data Storage. Всі ті параметри, які в нас є від них стосовно security, вони в нас і залишаються. Додатково дані, які зберігаються в паркет файлах, вони відповідно компресовані і відповідно encoded. Тобто просто так добратися до даних досить складно. Єдине, що я собі відмітив, це те, що в коміт-файлах видно дані реально, наприклад, видно предикати, по яким ми зберігали. Наприклад, якщо я якісь дані видаляв, наприклад, да, там ми реалізовуємо там GDPR-запит, там видаліть з мого дата-лейку чи дельта-лейку там дані про таку-то людину, то фактично, якщо я буду працювати з дельта-лейками, такі дані видаляти, в коміт-файлі вони залишаться. Коли коміт-файли дійдуть до чекпоінта і будуть загорнуті в паркет, ми вже не побачимо. Але так, да, є ще моменти, і над ними, я думаю, треба працювати. Ну, я думаю, що з коміт-файлами якраз легше, ну, можна вирішити просто їх теж складати. Як... Да, закрити доступ до тих ресурсів і так далі, і так далі. Так. Але тут треба бути уважним, да, це гарне питання, як для всіх open-source систем, як для всіх систем, які тільки-тільки розвиваються, да, на жаль. Інша річ, що нам іноді потрібно закривати якісь партиції, якісь навіть колонки. А як в цьому випадку бути? Що ви маєте на увазі закривати? Тобто, наприклад, у нас є там три департменти, і одному департменту можна дивитися всі колонки, а іншим двом тільки якусь свою в одній і тій же таблиці.
А, про цю реалізацію. Ну, це все таки ж краще вже тоді реалізувати або там на рівні метаданих, або на іншому рівні. Ну, я не думаю, що на рівні Delta Lake це можна буде реалізувати. Mm-hmm. Принаймні поки що. Тобто Delta Lake, він... Це layer між storage'ом і engine'ом. Якщо ви можете це реалізувати на storage, реалізуйте, на рівні engine'а реалізуйте, це у вас додатковий layer. Між вами. Зрозуміло, дякую дуже. Ну, дякую за питання. Вся технологія дуже цікава, якраз на часі. Так. Здається, що цей Data Lake дуже схожий на BigQuery і Snowflake. Так, я теж коли з ним розбирався, то схожість, ну, багато чого схожого. Єдине, що я ж кажу, що це open source, і все відкрито, і, ну, на відміну від того ж самого BigQuery, який, ну, ніяк же не є open source, і вартує досить багато. Ну так, але по прайсам зберігати в BigQuery так само, як і на Google Cloud Storage. Да, то ти ж бачиш, що реалізації поки що нема. Тобто є реалізація на Amazon і на Azure. І тут основна ж проблема, що якщо Google дозволяє тобі платити тільки тоді, коли ти раниш, то у Azure ж такого нема в цьому рішенні в Modern Data Warehouse. Тому так, якби ж Delta Lake можна було реалізувати на GCP, то... Але ми зараз якраз і реалізуємо його на BigQuery. І там є і метадані, дата-каталог, і теж три рівня. Ну, там я не бачу якісь... проблем реалізувати. Проблема в тому, якщо ти працюєш повністю в Microsoft домені, ти працюєш в Ажурі, і, ну, тобі, ти взагалі не хочеш або не маєш можливості перейти в GCP, ну тоді в тебе нема BigQuery. От, так, я всі ці питання, я ж кажу, це добре, що вони є. Тобто я спробую на наступний раз в якості практичних прикладів все це проговорити, показати. Я думаю, що буде, ну, буде більш зрозуміло і реалізація, і як воно працює всередині. Тому дякую всім, дякую, що прийшли. Дякую.